Наука від гуру. Майстер філіппінських бойових мистецтв приїхав навчати своєму ремеслу. Міхаїл Рязанов знає систему пенчак-сілат від А до Я. Тепер у Львові навчає бійців із Києва, Одеси і Севастополя. Технічно це, з однієї сторони, проста, з іншої складна система, тому що складність заключена в освоєнні движень, а простота в примененні. Пенчак-сілат на перший погляд нагадує техніку айкідо, джиу-джитсу, вільної боротьби або ж мікс-файту. Однак ця наука рукопашного бою відома ще з 18 століття. Бій голіруч включає різноманітні удари руками і ногами, ліктями і колінами, збиваючи, блокуючи і відволікаючи рухи, удушення та укуси, захоплення і китки. В Україні це мистецтво бою лише почали вивчати. Для молоді, в першу чергу, це цікаво, досить корисно для здоров'я, для самозахисту, для загального розвитку, ну і познайомитися з іншою культурою. Спілкування із майстром – це подарунок для кожного. Я завжди хотіла цим займатися з дитинства. Тобто я його ніде не використовую, ні на вулиці, там, ні вдома. Просто тільки в залі тренуюсь для себе. Тобто на всяк випадок чи я? Ні, просто ну, мені це подобається. Комусь подобається танці, комусь ще щось. Мені подобається бойові мистецтво. Однак найголовніше, що система цього бою передбачає гармонійне удосконалення людини. Пенчак-сілат – це розвиток насамперед внутрішніх здібностей, а згодом вже і їх ефективне застосування. А найбільше – це мистецтво бою популярне в ісламських країнах.